Рівно за тиждень на вас чекає перше півфінальне протистояння. Наживо, в прямому ефірі боротимуться Віталій Троян. Всім привіт, давайте знайомитися, мене зовут Віталік. Наші погони стріляє перед вами, маленький дріж пожарний. Приклад енергодара, де знаходиться атомна станція. Поэтому небольшой совет, між нами должна бути станція. Колектив Мачопа. Гоча Чебукаїдзе. Настя Біла. Брати Абдул-Гусейнови. Ой, Боже, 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 Боже. Колектив Адем. Ого! Браво! Лишається Калинонка, я в молоді. Родина Осічнюк. Ігор Шепин. Петро Сказків. Да. Та брати Рай. Это ваша карта. Ага. Хто з них отримує бажану путівку до великого фіналу? Не пропустіть!